Кол-центр приймає виклики зі всієї Хмельницької області. На той час зателефонував чоловік, який неадекватно себе поводив, і при його спілкуванні виникала підозра, що він на підпитку. При спілкуванні з оператором він повідомив, що заміновано саме стілесником, перебуває оператор, таким чином заміновано відділ поліції. Тому вчора відбувалася евакуація, проводилися оперативні заходи, чи дійсно була вибухівка в відділі поліції, інформація не була підтверджена. В подальших діях до даного чоловіка було перетелефоновано, також встановлено, що ніякої вибухівки він не закладав. Він є жителем міста Кам'янця-Подільського, йому 39 років, він учасник АТО і справді перебував в стані алкогольного сп'яніння. Наразі матеріалами перевірки буде займатися Хмельницький відділ поліції. Ми будемо кваліфіковувати дії цього чоловіка і дії оператора. Ми вбачаємо і те, що можуть бути з нашої сторони також недопрацювання, людський фактор, і тому таким чином ми не зареєстрували кримінальне провадження, але воно перебуває на переверці, дане звернення, і буде перевірятися працівниками поліції.